Бенч, жіночі худі, світшоти та фліски. Перше худі у нас буде йти в розмірі 38 на флісі. Кофта на замку в розмірі 38. Розмір 38. 42. Розмір 38. Розмір 42. Подовжена кофта в розмірі S. Розмір 40. Жіноча фліска. Розмір S. 38. 44. Розмір 40. Розмір 38. Ще фліска. Розмір 38. S. М. Фліска. S. Розмір XS. Світшот на флісі. Розмір 42. Розмір 36.